В межах Хмельницької області ситуація наразі є незмінною. В нас немає жодного лабораторно підтвердженого випадку захворювання на коронавірусну інфекцію і немає жодної на даний момент підозри щодо матеріального забезпечення районів області. Постійно ведеться моніторинг. На сьогоднішній день, за інформацією від представників районних державних адміністрацій, основні заклади, а це центральні районні лікарні і лікарні і амбулаторії на рівні ПМСД, також забезпечені всім необхідним для надання медичної допомоги. Дуже багато, наприклад, в обласній лікарні, в інфекційній лікарні піднімалось питання, є працівники, які працюють в районі, їм треба добиратися. Тому дано завдання опрацювати дане питання з перевізниками щодо перевезення саме, ну таке, скажімо, назвемо його цільове пасажирів для виконання своїх посадових, службових обов'язків.